Сьогодні ми організовуємо акцію пам'яті Голодомору для того, щоб нагадати людям про те, які були історичні події, в яких становищі тоді був український народ, провести якісь паралелі з сьогоденням. Акція зараз у столі. Різні висівки, качани, кукурудзи, щось малося і стіни. Пропонуємо гуманітарну акцію, збираємо продукти для Карітасу, ну, там, де зазвичай харчуються всі малоімущі, або ті, хто не має де як здобути грошей на їжу хоча би.